Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Оз Кава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх! На 9-му каналі «Час прогнозу погоди» з вами Едуард Парнет, він же осінній синоптикет, він же жовтневий. Але це ненадовго. Ще пару днів я буду зватися красиво і романтично. Едуард Листопад. Але наперед не забігаємо, на 30 жовтня мапу погоду розглядаємо. Дніпро чекає похмура п'ятниця. Хмари затягнуть небо з самого ранку, але вони настільки суворі, що не пролють ані сльозинки. Терпітимуть до вечора суботи. Дощитиме 3 дні поспіль, тому варто скористатися нагодою і у п'ятницю, хоч і не дуже привітну, але все-таки погуляти. Температура повітря 8-12 градусів вище нуля, тиск атмосфери нормальний, вітер спокійний. Дивимось на південь від обласного центру. У Марганці та Нікополі теж похмуро, температура повітря від 9 до 13 із плюсом. Може побризкати невеликий дощик, але він тільки передвісник обложних дощів, які почнуться від вечора суботи. Жовті води і Кривий Ріг – західне крило нашого регіону. У вас буде хмарно, зранку добряча злива, яка закінчиться на 8 годину. Ввечері може повернутися дощик. Температура повітря 8-13 градусів вище нуля, атмосферний тиск у межах норми. Вітру майже нема. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ. У вас дощитиме з ночі четверга до ранку п'ятниці. Ввечері знову може ливанути, а може і ні. Тут прогноз на 30 число непевний, але парасолі краще не ховайте. Температура повітря 9-13 градусів тепла, атмосферний тиск нормальний. 30 жовтня – сигнал автомобіліста міняти гуму на зимову. Цей день у православному календарі присвячений пророку Осії, а він мав незвичайний дар – передбачати лиха. Але наших слов'янських предків на день Осії цікавили цілком звичайні побутові речі. На день пророка Осії колесо прощається з віссю, казали вони. Ставили вози в комори, а натомість діставали сани, бо саме тепер закінчується осінній шлях і починається зимовий. Тому Осію називали колісником. Перевірити стан коліс 30 жовтня – це перша важлива справа. А друга яка? Ясна річ, дати коням відпочити. Скоро в них починається інше життя. З вами був Синоптикет. До завтра! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!